Привіт, друзі, для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію стосовно епідемії коронавірусу та всіх ключових подій інформаційного дня. В Україні 9866 випадків зараження коронавірусом за добу виявили 456 нових хворих, вилікувалось 1103, плюс 111 за добу, померло 250, плюс 11 за добу. Зокрема, хворобу підтверджено у 672 дітей. Та однієї 1976 медиків усього в Україні досліджено 104 544 зразки методом ПЛР. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль збирається запровадити план виходу з карантину на засіданні кабміну на початку травня. Про це йдеться на урядовому порталі. За словами прем'єра, план послаблення обмежень ухвалять під час засідання Кабміну у перший тиждень травня. Поки що ми прямуємо до піку коронавірусу, який, за розрахунками Національної академії наук, очікується з 3 по 8 травня. Проте в уряду є план послаблень, і ми затвердимо, як саме будуть впроваджені перші етапи, щоб і бізнес, і громадяни мали змогу підготуватись до цього заздалегідь, сказав Шмигаль. Нагадаємо, 24 квітня кабінет міністрів України оприлюднив план виходу з карантину, який складається з п'яти етапів. Насамперед відкриють парки, прибережні зони і зони відпочинку, окрім дитячих майданчиків, також зроблять доступними частину об'єктів індустрії краси, командні тренування, торгівлю непродовольчими товарами, каву на виніс, автомийки, веломагазини і велопрокат, зможуть працювати нотаріуси, адвокати та аудитори. Наприкінці запрацює метро і весь громадський транспорт, відкриють всі зони УТРЦ та інші розважальні заклади. У свою чергу головний санітарний лікар України Віктор Ляшко повідомив, що українцям не заборонено їхати на заробітки під час карантину. Про це він розповів в ефірі сніданку з 1 плюс 1». Польща і Фінляндія готові надсилати літаки за нашими громадянами для сезонних робіт. Там Ведуча запитала, як він ставиться до цього. Я патріот нашої держави і підтримую ініціативи уряду. Які зараз направлені на те, щоб створити додаткові робочі місця і після виходу з карантину забезпечити їх робочими місцями і підняти економіку саме нашої країни, заявив він. Ведуча запитала, як будуть випускати тих, хто бажає поїхати працювати за кордон на сезонні роботи. Зараз питання в тому, що Конституція України дозволяє українцям як залишати, так і повертатись на територію України. Але за певних обмежень, обсервація чи самоізоляція після повернення, відповів Ляшко. Ще деякі важливі новини про коронавірус в Україні. Медики обласного онкоцентру Івано-Франківської області заразились коронавірусом. Коронавірусна хвороба підтвердилась у чотирьох медиків наразі. Вони у стані середньої важкості. У МОЗ повідомили, що в Україні серед померлих з коронавірусною інфекцією COVID-19 – Більшість чоловіки та старші за 50 років особи переважна більшість померлих, 71% мали супутні серцево судинні захворювання, цукровий діабет, новоутворення, захворювання нирок та легень. У декого таких захворювань було кілька. В окупованому Луганську виявили спалах COVID-19 на підстанції швидкої. У зв'язку з масштабним зараженням коронавірусом підстанцію швидкої допомоги закрили. У Дніпрі позначили будинки, де живуть люди з підозрою на коронавірус. У міськраді також оприлюднили інтерактивну карту, де позначені райони міста з виявленими випадками інфекції. Коронавірус у світі. Статистика у світі від COVID-19 одужало майже мільйон пацієнтів. Кількість хворих сягнула 3,1 мільйонів. Найбільше випадків інфікування зареєстровано у США 1 мільйон 12 тисяч 582. Іспанії 232 тисячі 128, Італії 201 тисяч 505, Франції 169 005, Великобританії, 162 тисячі 350, Німеччині 159 тисяч дев'ятсот, Туреччині 114 тисяч 653, 217 тисяч 153 пацієнтів загинули, у Британії за добу від covid 19 померли 586 осіб. Усього в країні зафіксовано 21 тисяча летальних випадків, інфікування підтверджено у 161 тисячі 145 осіб. За добу кількість інфікованих коронавірусом зросла на 3 тисячі осіб. У США число випадків зараження коронавірусом перевищило мільйон. Кількість інфікованих в США становить 1 мільйон 3 тисячі 328 осіб, 57 тисяч 533 пацієнти померли. Кількість інфікованих коронавірусом в Італії перевалила за 200 тисяч, померло понад 27 тисяч людей. Усього в цій країні смертність від covid 19 перевищила 27 тисяч, вилікувалися понад 68 тисяч осіб. У Білорусі за добу виявили рекордні 919 випадків коронавірусу. Загалом у Білорусі зафіксовано понад 12 тисяч заражених коронавірусом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.